Вас вітає Політека. Сьогодні разом із нами Надія Жолоба, кандидат біологічних наук, вірусолог та старший науковий співробітник Інституту мікробіології та вірусології Національної академії наук України. Пані Надія, я вас вітаю. Я вітаю вас також. Пані Надія, дуже багато зараз говориться про вакцинацію, про щеплення. Скажіть, будь ласка, суто з вірусологічної точки зору, кому необхідно її зробити, а кому варто не робити щеплення від коронавірусу? Щеплення від коронавірусу не потрібно робити тим, у кого вже є антитіла. А кому потрібно робити? Я не знаю, кому потрібно, чесно кажучи, це рішує кожна людина індивідуально, потрібно їй зробити це щеплення чи не потрібно. Це вибір кожної людини. З точки зору, кому ще не потрібно? Не потрібно робити дітям щеплення, тому що вони природньо формують імунну відповідь. Ця інфекція для них не є небезпечною ні в якому разі. Тому питання щодо щеплення в даній ситуації вирішує кожна людина індивідуально. Ми знаємо, що є таке поняття, як інформована згода. От і якщо людина проінформована детально про наслідки вакцинації, про її результати і перспективи подальші, то вона підписується інформовано згоду і робить собі щеплення, якщо вона це хоче. Якщо людина не бажає цього робити, це її вільний вибір. Поки що в даній ситуації ми можемо так діяти. А скажіть, будь ласка, якісь аналізи треба робити перед тим, як людина дає згоду і хоче зробити щеплення від коронавірусу? Є змісто зробити аналізи на наявність антитіл. Тобто, якщо у вас є антитіла, то змісто робити вакцину взагалі немає. Тому що у вас є вже імунна відповідь. Задача вакцини – формувати імунну відповідь проти інфекції. Якщо у вас є вже антитіла, імуноглобуліни G, на достатніх титрах, то у вас немає змісту взагалі ніякого робити ці антитіла. Тобто, якщо ви перехворіли і зробили потім після хвороби тест, і імуноферментний аналіз на наявність антитіл, і він показав позитивний результат, вакцинація абсолютно не має змісту для проведення. Тобто, якось свій організм готувати особливо не потрібно. Тобто, це єдиний критерій, є антитіла, тоді не треба робити щеплення, нема антитіл, тоді вже людина сама вирішує, потрібно їй це робити чи не потрібно. Людина має бути здорова однозначно. Вона не має бути перехворішою протягом останніх 2 тижнів, вона не має хворіти. Тобто вона має бути імунна система в стані бойової готовності, називаємо це так. І тоді в цих умовах вона, якщо хоче людину, то вона може собі ставити це щеплення, якщо вона хоче. Зрозуміло. А дивіться, у нас кожного дня з'являються різні вакцини від різних виробників. Чи не складається у вас особисто враження, що суто вже на такому світовому, планетарному, я би навіть сказав, бо політичному рівні, почалась така гонка вакцинації, що кожна країна хоче внести свій якийсь такий внесок у боротьбу з пандемією? Гонка почалася не зараз, гонка почалася ще рік тому назад, а може і раніше. І зміст цієї гонки полягає в тому, що ми ж самі всі знаємо, що в принципі конкуренція – це цікаво, так? Конкуренція, вона створює нові форми. От ми маємо конкуренцію з одного боку, а з другого боку, якщо держави приймають рішення про необхідність вакцинації і закуповують ці щеплення, то ви ж розумієте, що для виробників це ж дуже зручно, тому що вони отримують гарантовану реалізацію продукції, яку вони створили. Тобто в даній ситуації щеплення – це є дуже вигідний економічний проєкт. Зрозуміло, пані Надія, я вам дякую. Надія Жолобак, вірусолог, кандидат біологічних наук спеціально для Політека. Спасибі.